На виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні звітую перед депутатським корпусом, а значить і перед територіальною громадою про роботу виконавчих органів Ставищенської селищної ради, серед яких виконком, 9 відділів, ЦНАП, 2 сектори і служба у справах дітей та сім'ї. Коли розпочався 22-й рік, планів на майбутнє було багато, проте 24 лютого несло свої корективи. Ні країна, ні наша громада не були готові до війни і вчились жити в умовах правового режиму воєнного стану. Співпраця з ротою охорони, такі перерахую важливі речі, які відбувалися в нашій громаді, зв'язані з початком війни, які додатково лягли на плечі нашого всього колективу. Без вказівок зверху ми зрозуміли, що треба діяти грамотно та оперативно. Було створено штаб сприяння обороні та правопорядку на території Ставищенської територіальної громади. Введено комендантську годину, облаштовано пункти обігріву, налагоджено роботу з місцевою ротою охорони. Ми забезпечили військовим проживання, харчування, генератори, пальне, перевезення військовозобов'язаних до пунктів призначення та безперебійний інтернет. Значну матеріальну підтримку надали місцеві підприємці та небайдужі мешканці громади. Варто зазначити, що ми забезпечили проживання, харчування та пальне для 540 військових батальйонів ЗСУ, що формувався в нас на території Іванівки. Також нами було утворено ТРО. За ініціативою виконавчого комітету, заручившись підтримкою старост 11 старостинських округів, було створено загони ДФТ ТРО. Частково забезпечено їх форменим одягом та взуттям, також топливом. У всіх населених пунктах збудовано і облаштовано зводні опорні пункти, скоординовано їх роботу і організовано чергування людей та їх харчування. Хочу звернути увагу на те, що із запровадження воєнного стану жодне із підприємств та установ, засновником яких є Ставищенська селищна рада, не припинили своєї роботи. Також ми всі пам'ятаємо перші дні війни, пам'ятаємо, що відбувалося з напливом тимчасово переміщених осіб. Дуже велику нагрузку отримала наша громада. Справжнім викликом це стало місцевий ЦНАП за підтримки старостів та працівників інших відділів Ставищенської селищної ради. Протягом березня-квітня 2022 року ціною надзусиль, коли система практично не працювала через перевантаження, зареєстрували 15 тисяч ВПО. Тобто наші працівники приймали днем, тому що система не працювала, а ночами вони всі заходили в базу і ці всі речі проводили. Фактично тоді 2 місяці це були дуже просто сумасшедша нагрузка на наших працівників. Мало того, ще й люди, як зрозуміло, ніхто не хоче чути і розуміти, чому це відбувалося, чому це було важко. Всім хотілося отримати результат. Але я вдячний всім, хто був ці 2 місяці і робив ту справу, яку від нас вимагала держава. Нині в громаді з ВПО робота з ВПО триває. Щоденно працюють 2 пункти видачі допомоги, де переселенці мають змогу отримати одяг, засоби гігієни та продуктові набори. Важливо, у 22-му році ми будували конкретні плани з розвитку громади, маючи надійне підґрунтя, збалансований бюджет. Війна внесла корективи у його видаткову частину. Крім того, вступила в дію постанова Кабміну номер 590 про затвердження порядку виконання повноважень Державної казначейської служби в особливому режимі в умовах воєнного стану. Селищна рада опинилась перед викликом, як наповнити місцевий бюджет, оскільки сільський регіон в основному статтею доходів є земельний податок, а держава в період війни відстрочила дані платежі. Також була проблема в наших аграріїв з реалізацією продуктів і можливістю заплатити вчасно всім податки. Також цією постановою були заборонені будь-які капітальні видатки, земельні та майнові аукціони. Ми всі пам'ятаємо, як красиво до війни були проведені перші 2 аукціони, де було право оренди реалізоване і надходження до бюджету десь в середньому вийшло з гектара 20 тисяч гривень. Це навіть близько не стоїть з тих останніх податків, які, якщо порівнювати, стільки сплачують інші.
Але як тільки розпочалась війна, постановою це було заборонено, і тільки ось знову ми почали ту саму роботу з проведенням аукціонів. Але я надіюся, це знову дасть можливість збільшити надходження в наших бюджет. Так само хочу звернути увагу, дуже багато інсинуацій, звинувачень, пліток ходить на рахунок того, що ми не робимо. 590 постанова заборонила капітальні видатки. Ми не можемо не робити ні дороги, ні якихось капітальних, ні ремонтів, нічого. Те, що було дозволено, ямковий ремонт, ми його і робили. Активно працювали наші два відділи – земельний та юридичний відділ. Так, на початку 22-го року працівниками відділу земельних відносин в тісній співпраці з юридичним відділом було проведено інвентаризацію земель водних об'єктів. За ініціативи селищного голови та за його власні кошти замовлено картографічні матеріали з метою виявлення розорених і самозахоплених земельних ділянок, за використання яких не сплачувався земельний податок. Результат роботи – 2 мільйони 400 тисяч гривень надійшло додатково до нашого місцевого бюджету. На підставі розробленого працівниками юридичного відділу положення по приватизації майна комунальної власності вдалося провести ряд аукціонів та завершити малу приватизацію трьох об'єктів. Результат роботи – майже 830 тисяч гривень надійшло до місцевого бюджету. Суттєвий внесок до місцевого бюджету зробили відділ державної реєстрації та ЦНАП, що надає громадянам понад 200 послуг. У 2022 році від цих відділів надійшло майже 300 тисяч гривень. Наш відділ житлового комунального господарства, відділ ЖКГ, КМ, НС та ЦС протягом 22-го року спрямовував свою діяльність на забезпечення нагальних потреб громади в період дії правового режиму воєнного стану, вчасно реагував на всі виклики, налагоджено систему оповіщення в селищі Ставища, влаштовували пункти обігріву та пункти незламності, проведено відповідність найпростіші укриття у закладах освіти громади та селищі Ставища. Здійснено ямковий ремонт доріг місцевого значення, налагоджено співпрацю з ПрАТ «Київстар», яка забезпечує безперебійний мобільний зв'язок навіть в період тривалих відключень електроенергії. Наше комунальне підприємство житлово-комунальне протягом 2022 року мало сумасшедше навантаження. Я думаю, що воно було в рази більше, ніж довоєнний період. Ставищенська селищна рада як засновник глибоко усвідомлювала цей факт і розуміла, що від якості послуг, які надає громадянам ЖКП, залежить комфорт її мешканців. За програмою підтримки Ставищенського ЖКП селищною радою виділено близько 9 мільйонів гривень, які використано на 11 генераторів, одну дизельну електростанцію, два перетворювачі частот, трактор МТЗ, тракторні причепи, відвал, подрібнювач гілок, технологічне обладнання для двох артезіанських свердловин. Сміттєвоз, 500 сміттєвих контейнерів, які вже розміщені в населених пунктах громади. Наше житлове комунальне підприємство постійно проводить роботу, перетворюючи на брук, які ставилися на скважину, що до 30% дає економію електрики. Я думаю, якщо порівняти з показниками минулих років, то ми все більше і більше включаємося в те, що починаємо економити. Підприємством розроблено маршрути для вивезення ТПВ. Працівники ЖКП докладають максимум зусиль для укладання договорів з фізичними та юридичними особами на збір та вивезення твердих побутових відходів. Завдяки Ставищенському ЖКП протягом опалювального сезону забезпечено безперебійну роботу котелень, дільниць водопостачання та водовідведення. Відділ соціального захисту та соціального забезпечення населення та служба у справах дітей та сім'ї. У період війни своєчасне надання послуг соціального характеру особливо важливе. Протягом 22-го року жодна із соціальних програм громади не була призупинена. За цей період надано соціальних послуг на загальну суму понад 1 мільйон 7 тисяч гривень. Служби у справах дітей та сім'ї поряд із виконанням обов'язкових функцій захисту прав дітей та сімей надавалася психологічна та матеріальна допомога у вигляді гігієнічних засобів, одягу та продуктових наборів сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, та сім'ям переселенців. Тобто ми всі знаємо, що у нас є пункт, де отримують переселенці допомогу і постійно служба у справах дітей та сім'ї там присутня, і вони постійно всі потреби, які там можуть забезпечити, забезпечують.
КНП – центр первинної медико-санітарної допомоги. Здоров'я мешканців громади – важлива складова нашого суспільного розвитку. ЦПМСД забезпечує медичне обслуговування місцевих жителів та ВПО на первинному рівні. У 2022 році відкрито денний стаціонар на 36 ліжок та 2 сільські амбулаторії «Красивка» і «Ванівка». З метою економії коштів ряд ФАПів перенесено в сільські адмінбудівлі «Винарівка», «Стрижівка», «Богатирка» і «Ванівка». Тобто, якщо ми візьмемо Стрижівку, наприклад, то в одному приміщенні знаходиться діловод, староста, знаходиться амбулаторія, ФАП знаходиться, знаходиться пошта, тобто людина приходить і в одному місці може отримати всі які там послуги, які відбуваються в селі. Зрозуміло, і так же само це нам дає можливість і надати більш якісні послуги, тобто ті самі стрижівці забезпечили тепловим опаленням. Ну і людина, яка прийшла, вона не йде в різні місця, а це все отримує в одному місці. Те ж саме можу сказати про наш дневний стаціонар, який був з 5-го поверху центральної нашої лікарні переміщений в поліклініку на перший поверх. Це дало можливість полегшити і обслуговування, ну і людям похилого віку, які приходять отримувати цю послугу, не треба нікуди підніматися, нічого, вони зразу можуть її отримати. КНП «Ставищенська лікарня». Протягом 2022 року суттєво покращилася ситуація з медичним обладнанням, що надійшло від Департаменту охорони здоров'я, благодійників, Ставищенської селищної ради, відділу Всесвітньої організації ОЗУ та КС «Корп спецмедпостачання». Проведено ряд важливих ремонтних робіт, матеріали для яких закуплено селищною радою. До кінця 2022 року КНП «Ставищенська лікарня» працювала в системі «Медейк». А починаючи з 01.01.2023 року перейшла на Хелс, що дозволило покращити та спростити своєчасне надання медичних послуг пацієнтам. Дана програма дає можливість сформувати електронну медичну картку хворого, включаючи результати аналізів, яку бачать у системі і сімейні лікарі, і працівники будь-яких медичних закладів України, які використовують дану програму. Тобто картку нашого хворого, його аналізи побачить лікар, що працює в даній системі в селі Іванівка, і в місті Біла Церква, і в Києві. І навпаки, місцева первинна і вторинна ланка охорони здоров'я побачить в системі всі медичні маніпуляції з нашими форами, що проводяться в інших медичних закладах України, охоплених системою HELS. Взаємодія КНП ПМСД та КНП «Ставищенська лікарня» через систему HELS звільняє хворого від зайвого ходіння по лабораторіях і медичних кабінетах, а лікарям забезпечує доступ до вичерпної інформації про пацієнта та дає можливість оформлення лікувального випадку в електронному вигляді для його обліку СЗУ. Ну, наведу приклад. У нас є первинка, розказувала село Іванівка, направила, наприклад, вона здати аналізи в лабораторію, яка підпорядкування вторинки, то вже їй не треба посилати хворого з того ж, який в неї був в Іванівці, це треба їхати. Якщо вже здав аналізи, то автоматично вона вже в себе їх бачить у своїй програмі. Я думаю, це дуже суттєвий крок. Можу додати так же само по Хелсі, що вони набагато якісні, їхні спеціалісти супроводжують роботу цій системи. Тобто, якщо дуже важливо, що лікар, який провів роботу маніпуляцій із хворим, міг правильніше подати в НСЗУ про Валерій, як правильно? Про лікувальний випадок. Про лікувальний випадок, тому що якщо неправильно внесено, НСЗУ це не зарахує і за цю роботу не буде заплачено. Зараз, я думаю, це співпраця первинки вторинки в одній програмі нам надасть можливість набагато якісніше, щоб оці всі лікувальні випадки були зареєстровані в НСЗУ і воно за це надавало кошти. Тому що у нас зараз на цей рік дуже склалася складна ситуація. Складна ситуація із забезпечення медичного персоналу лікарні заробітною платою, яку станом на зараз НСЗУ зменшила на 40%. Щоб ви розуміли в цифрах, в тому році НСЗУ
32 мільйона виділило. В цьому році на лікування, на оплату праці виділено 20 мільйонів. Тобто зменшено на 12 мільйонів. І ми в такій ситуації, що по факту в січні лікарі отримали мінімалку. Через те ми з вами сьогодні, ви бачили, є питання, де ми будемо приймати програму допомоги молодим лікарям і временно переміщеним, тимчасово переміщеним особам, які тут у нас знімають житло, і зрозуміло, що на 7 тисяч лікар кваліфікований не зможе ні утримати ні сім'ю, нічого, якщо в нього ще й немає житла. Через те я надіюся в цьому питанні на вашу підтримку. Ставищенська селищна рада вирішила розв'язати проблему з зарплатою молодих спеціалістів через програму місцевих стимулів для медичних працівників КНП «Ставищенська лікарня» шляхом стимулюючи доплати до заробітної плати з нарахуванням у розмірі до 200% посадового окладу тим лікарям, стаж роботи яких КНП «Ставищенська лікарня» становить менше 6 років та які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Відділ освіти – це найбільший відділ у нашій громаді. У сфері освіти працює 717 чоловік, з них педагогічних працівників 438 осіб та персоналу 279 осіб. Основна стаття витрат – заробітна плата та енергоносії. Заробітна плата персоналу оплачується з освітньої субвенції, яка у 2022 році була скорочена на 10% – 7 мільйонів 261 тисячі. Ми всі пам'ятаємо, ми голосували. Заробітна плата техперсоналу та енергоносії оплачується з бюджету громади. Це значна сума, яка не спрямовується на розвиток громади, тому потрібно шукати шляхи її оптимізації. Так, протягом 2022 року було реалізовано мережу закладів освіти. Цей процес триває, і ситуація, яка зараз є в країні, його пришвидшує. Іншого шляху у нас не існує. Станом на зараз освітню субвенцію знову зменшено ще на 10%. Тобто, якщо в тому минулому році зменшено на 10 було, то по факту в цьому році вже на 20% зменшена субвенція. Мало того, перекладено на бюджет громади оплату варіативної складової навчальних планів ЗСУ. Це 1,5 мільйона гривень. Ми беремо на себе все це громадою, будемо старатися, тому що це важливий напрямок. Там підготовка дітей. Ми, Лариса Григорівна, коротко скажете за варіативну складову навчального плану – це ті години, які виділяються на факультативи, курси за вибором, для того, щоб діти могли змогу готуватися до навчання у старшій профільній школі, так звана допрофільна підготовка, і потім профілізація у старшій профільній школі. Зрозуміло, що це дуже важлива складова навчального плану, але в цьому році відділ освіти максимально скоротив кількість годин на варіативну складову, розуміючи, що покладає це навантаження на плечі Ставищенської громади. А ми розуміємо, що надходження до нашого бюджету не такі великі, аби ми могли задовольнити всі ті потреби, які ми мали станом на 2022 рік. Тобто в 2023 році ще й ця складова скоротилася, але тим не менше ми вийшли приблизно на 1,5 мільйона для того, щоб забезпечити хоча б найважливіші напрямки профілізації старшої школи і от 5-х чи 7-х, 8-х класів, де відбувається допрофільна підготовка. Да, ми беремо це все на себе, тому що це є важливі речі, як лікарня, як освіта. Через те будемо знаходити можливості, будемо самі ужиматися. Ми вже це почали робити і економити кошти, щоб була можливість для забезпечення цих двох напрямків. Відділ культури, молоді та спорту. Всього закладів культури в громаді 51. У галузі культури громади працює 108 чоловік, в тому числі по селищу 59, сільські заклади культури 49. У 2022 році робота закладів культури громади спрямована на організацію культурного дозвілля населення, популяризацію літератури, різноманітних тематик, забезпечення інформаційних потреб читачів та естетичне виховання дітей та молоді. З огляду на воєнний стан, протягом 12 місяців 2022 року значна кількість масових заходів проходили онлайн та активно висвітлювалася на сторінках соціальних мереж на сайті Ставищенської селищної територіальної громади. Я думаю, мій співдоповідач по волонтерському руху Наталя Єгорівна добавить, скільки роботи було по цих закладах, і як вона зараз відбувається і продовжується в волонтерському руху.
Найбільший внесок у забезпечення обороноздатності нашої громади здійснили підприємства та місцеві мешканці, які, починаючи з 24 лютого, надали благодійну допомогу в розмірі 750 тисяч гривень. Завдяки їм було здійснено речове забезпечення та харчування рот охорони. З перших днів війни гостро постала потреба в забезпеченні мешканців засобами дитячої гігієни та дитячим харчуванням. Працівниками селищної ради були направлені запити на отримання гуманітарної допомоги, перша з яких надійшла від Нововолинської міської ради та складала ці засоби дитячої гігієни та дитячого харчування. У підсумку селищна рада отримала гуманітарну допомогу від громадської організації «Гільфе», Українського посольства в Барселоні, Іспанії, Республіка Польща за сприяння священника Римо-католицької парафії Марика Руза, Київської обласної військової адміністрації. Працівники селищної ради з отриманих продуктів формували продуктові набори, що були надані внутрішньо переміщеним особам. Всього роздали 1898 штук сформованих продуктових наборів та 245 штук від гуманітарного штабу Київської обласної військової адміністрації. Ми не лише отримували гуманітарну допомогу, а й надавали її. За ініціативи селищного голови було завантажено і доправлено до Іванкова Київської області три вантажівки з продуктами харчування, а з липня місяця запроваджено перерахунок середнього денного заробітку працівниками селищної ради на потреби ЗСУ. В результаті зібрано 257 457 гривень. Кошти використано на потреби жителів громади, які зараз бородять Україну від рашистів. Так, за ці кошти здійснено співфінансування, придбання автомобіля, безпілотника, принтера та генератора, куплено запчастини для ремонту автомобілів, що передано військовим, та закуплено новорічні подарунки для дітей наших захисників. 19 вересня 2022 року за ініціативи селищного голови створено єдиний координаційний волонтерський центр Ставищенської громади. Передаю слово моєму співдоповідачу Лук'янець Наталії. Я думаю, вона керівник цього центру і набагато більше зможе сказати слів, чим я про це роблю. Якщо будуть питання, відповідь. Вже говорив Леонід Петрович, єдиний координаційний волонтерський центр Ставищенської громади був створений 19 вересня 2022 року. І необхідність ця виникла тому, що до цього моменту, спочатку навіть не війни, не повномасштабного вторгнення, а ще з 2014 року на теренах нашої громади вже працювало багато волонтерських груп. Ну, наприклад, ви всі цікавитеся, я думаю, є та інформація, яка з'являється в Фейсбуці, яку ми всі з вами знаємо. Одна з самих активних таких груп – це група Стрижавки, Сухого Яру і Торчиці, координатор Олександр Довиченко. До сфери діяльності цієї групи є і збір коштів. Вони провели тільки за останні півроку 8 великих зборів на тепловізори, приціли, автомобілі. Група постійно плете сітки, виготовляє кухні свічки, збирає продукти, і все це направляється на фронт. Активна волонтерська група села Розкішна, Розкішнянські Павучки, координатор Лариса Козунь. Більше 650 маскувальних сіток, теплі шкарпетки, килимки, продукти харчування. Все це ще із 16-го року виготовляють цій групі і допомагають армії. Волонтерська бесідка, координатор Олександр Стеценко. Група, що допомагає ЗСУ вже більше багато років поспіль. В її активі 300, більше 300 сплетених сіток тільки за останні місяці. Теплі килимки, шкарпетки, флісові бахіли, нижня білизна, кухні свічки, заготовка продуктів. Ганна Миколаївна та Іван Данилович Сергієнка, група «Червона калина» села Винарівка. Волонтерське об'єднання «Оберіг» села Гейська. Це всі ті групи, які працювали ще до створення нашого єдиного координаційного центру. І сьогодні Леонід Петрович говорив про роботу закладів культури. Мені хотілося, зацікавленій особі, окремо сказати, що за період від 24 лютого працівники культури були на простої лише один місяць. І весь той час, який ми працювали, практично 80% нашої роботи – це волонтерство. У 14 населених пунктах нашої громади волонтерськими центрами стали саме заклади культури. З першого дня
повномасштабного вторгнення на базі нашого будинку культури був створений швейний цех. Там працювало 13 швей-волонтерів. За 3 місяці, які виготовили більше 900 штук амуніції, різної амуніції, яку ми тоді відшивали. Це були і аптечки, і плитоноски, і розгрузки, і все те, що від нас вимагала на той момент армія і просили наші земляки. Після цього в багатьох наших закладах стали плести сітки. На сьогодні ми спробували підвести хоч якісь там підсумки. На сьогодні ми маємо більше 500 штук маскувальних сіток, сплетені за цей період. Крім того, це і носки, це і кухні свічки, це і величезна кількість продуктів. І саме основне – це той людський потенціал, ті люди, які займаються організацією і збором всього потрібного для Збройних сил України саме в наших населених пунктах. Я хочу відмітити, мені здається, кожен із вас, і депутатів, і тих, хто сьогодні присутній на цій сесії, ми бачимо, що активність нашої громади в волонтерстві просто надихає. Нема жодного сьогодні села, населеного пункту, де б активно не велася волонтерська робота. На наші заклики щодо збору коштів, щодо збору продуктів відгукуються практично всі, хто може долучитися. І це не просто приємно, це говорить про те, що кожен із нас розуміє ту високу відповідальність, яку ми, люди, які знаходимося в тилу, несемо по відношенню до цієї війни. Кожна, навіть невеличка допомога, приближає сьогодні нашу перемогу. Чому було створено цей єдиний координаційний центр? Хочу сказати, що це, по-перше, це неофіційна громадська організація, ніхто з нас не одержує кошти за свою роботу, це зрозуміло. Але потрібно було створити якесь таке місце, якийсь такий пункт керування, який би зробив всю цю роботу, яка йде по всім нашим населеним пунктам, якось більш координованою, щоб всі ми разом змогли допомагати ще більше, ще якісніше. Тому від створення цього центру, після вже створення цього центру, почали працювати волонтерські групи при Остромогильському, Ясенівському, Іванівському, Винарівському, Жарлицькому, Стрижевському навчальних закладах. Велика кількість всього, що виготовляють ці волонтерські групи і окремі волонтери, потрапляють до єдиного волонтерського центру, знаходячи найкоротший шлях до наших військовослужбовців. Тільки з початку своєї діяльності координаційний центр відправив на передову 58 посилок. Я не могла розділити, як це розділити, як вам розказати, яка це робота, тому поділила по кілограмах. До 30 кілограм і 21 зверх 100 кілограм. Особисту допомогу одержали в нас 38 військовослужбовців. Коштами єдиного координаційного центру постійно допомагають жителі нашої громади. Цілий ряд трудових колективів громади передали одноденний заробіток до нашого центру. Це заклади дошкільної освіти «Золота рибка», «Сонечко», «Світлячок», «Казка», «Ромашка», Ставищенський районний суд, працівники закладів та установ культури та спорту, працівники пенсійного фонду, гроші від благодійних ярмарок, що проводились в Ставищенському НВК номер 1, Журавлівській, Венерівській школах, теж були направлені на потребу ЗСУ через волонтерський центр. Протягом останнього півроку в громаді проведено велику роботу щодо забезпечення наших воїнів транспортними засобами. Відремонтовано та відправлено на фронт 4 автомобілі УАЗ за кошти КНП «Ставищенська лікарня» та Центру первинної медичної допомоги. Ремонтували їх волонтери Франчук, Віталій, Клименко, Євгеній та Василь Стручков, Руслан і Ставищенське ремонтно-транспортне підприємство. Все це зроблено було людьми абсолютно безкоштовно. Головою Ставищенської районної організації ветеранів Іваном Даценко передано автомобіль «Нива». Завдяки працівникам Ставищенського ЖКП цей автомобіль поставили на колеса і відправили військовим. Їх руками виготовлено та відправлено зігрівати наших воїнів. На момент мого, коли я писала цей звіт, 22 буржуйки, а сьогодні вже, мабуть, 26 буржуйок. Це те, що виготовляли хлопці з тих труб, які колись ми бачили, вирізали з теплотрас. Із того всього ми практично це нічого не купляли, це все із підручних матеріалів.
За сприяння депутата Ставищенської селищної ради Анатолія Федоровича Дерманця на фронт відправлено 2 автомобілі Mitsubishi L200 та 4 потужні генератори. На кошти волонтерів придбано та передано військовим теплого одягу 348 одиниць на суму 128 560 гривень. Заготовлено сало 196 кг на суму 24 тисячі. Закуплено парафіну для виготовлення копних свічок 200 кг на суму 11 тисяч. Здійснено ремонт автомобілів військовослужбовців на суму 15 тисяч гривень. Закуплено паливо-мастильні матеріали на суму 5200. Засоби гігієни, хімічні грілки на суму 5 тисяч гривень. Розхідні матеріали для запчастин на буржуйки на 5 тисяч гривень. Карімати на суму 13500. Лише за послуги доставки наших посилок, то, щоб ви зрозуміли об'єми, які проходять через наш центр, потрачено більше 13 тисяч гривень. Це лише ті кошти, які пройшли через волонтерський центр. Я хочу на цьому наголосити, що це тільки частина тої допомоги, яку робить наша громада, що проходить через наш центр. Дуже багато людей роблять це самі, не ставлячи нікого до відома. Дуже багато волонтерських груп роблять це самі. Тобто я говорю вам зараз тільки про ті кошти і про ті засоби, які пройшли саме через волонтерський центр. На матеріали для плетіння сіток, сітку, основу, тканину було потрачено 45 тисяч гривень. Окремо хочу відмітити роботу центру з внутрішньопереміщеними особами. Це теж частина нашої роботи. Спочатку великомасштабного вторгнення, ви сьогодні чули від Леоніда Петровича, у нас їх було зареєстровано більше 15 тисяч. Я думаю, що громада достойно з цим викликом справилася. На сьогодні, точніше на 15 лютого, в Ставищенській громаді проживає близько 185 сімей, це 445 людей, внутрішньо переміщених осіб. З початку війни їм неодноразово надавались продуктові набори та одяг, засоби гігієни, риба, фрукти, питна вода. Придбано все це було за кошти Ставищенської селищної ради, громадських організацій Київської обласної адміністрації та місцевих благодійників. Центр постійно моніторить потреби ВПО та старається надавати потрібну людям інформаційну та матеріальну допомогу в оренді житла, необхідних меблях, побутовій техніці тощо. З червня місяця щосереди в Ставищенській публічній бібліотеці працює висококваліфікований дитячий психолог Людмила Миколаївна Некраш. Вона це робить абсолютно безкоштовно на громадських засадах в рамках проєкту започатковано разом з Європейським центром «Демократична школа», і проводиться заняття для дітей та дорослих, їх мам і батьків внутрішньопереміщених осіб. Хочу вам сказати, що запит на ці заняття дуже великий. І ми бачимо, які прогреси цих діток, які приходили до нас у квітні-травні, як вони зараз спілкуються, і як вони себе почувають уже зараз. Ну, оце такий короткий звіт, тому що говорити на цю тему їх можу дуже багато, тому що роботи зроблено неймовірно багато. Я дякую кожному, хто долучився, кожному абсолютно, тому що ви не уявляєте, наскільки наші люди круті. Буквально любий запит, що військовий, що громадян переміщених, внутрішньо переміщених, ще не було жодного запиту, який би ми не закрили, який би складним він не здавався нам на початку. Тобто, от ми одержуємо за тиждень закрити там тепловізор. Нам здається, що сума 114 тисяч за тиждень – це непідйомно, а закриваємо її за 5 днів. Розумієте? Ну, низький уклін всім, хто жертвує свої кошти, свій час і свої сили. Особливо я хотіла б подякувати тим меценатам і тим підприємцям, які нам допомагають постійно. Тобто не раз за півроку, а постійно. І відмітити тут хочу директора товариства «Сузір'я Попружна» Зеляка Михайла Андрійовича. Тільки через наш центр на сьогодні пройшло майже 7 тисяч банок каші з м'ясом. Всі наші земляки, які служать сьогодні в ЗСУ, знають смак цієї каші. Тому що ми практично всі вміємо правити ці посилки. Це банки, які півлітрові банки дуже якісного продукту, який потребує тільки його нагріти і все. Каші 5-6 видів, в яких 50% це м'ясо, 50% каші, абсолютно безкоштовно дається підприємству, то це тільки через нас це. У мене є така інсайдерська інформація, що взагалі на армію передано більше 20 тисяч банок такої продукції.
Сьогодні підприємство закупило нову лінію, тому що Михайло Андрійович зрозумів, що банки доставляти дуже складно, вони б'ються, ну, це певний ризик. Ми стикалися вже з цією проблемою, закуплена нова лінія, і тепер з вівторка її починають фасувати пищеву пленку, ну, такі натовські пакети вони називаються. Каша буде поступати вже військовим в натовських пакетах. Ну, низький уклін таким людям. Він абсолютно не публічна людина. На мої просьби там якісь зробити про нього репортаж чи якесь фото. Він завжди однєкується, каже, що йому це все не потрібно. Йому головне, щоб хлопці були ситі. Ми йому вдячні. Щира подяка Борису Григоровичу Ткачу за неодноразову грошову допомогу та участь в волонтерських зборах коштів, надане дизельне пальне для військових автомобілів, передання до запчастини. Смику Василю Володимировичу, за підприємство якого здійснило дороговартісне безоплатний ремонт автомобіля УАЗ. Дуже Леоніду Петровичу за особистий фінансовий вклад у велику кількість волонтерських проєктів і особисту його підтримку. Пацелі Василю Прохоровичу та Олександру Васильовичу за неодноразову грошову допомогу Збройним силам України. Шенкренку Ігорю Федоровичу і Олександру Федоровичу за грошову допомогу сіточникам при придбанні військової амуніції та запчастин до військових автомобілів. Спілки пасічників Ставищенського краю, керівник Шар'євський Петро Антонович, за наданий віз на виготовлення окопних свічок та мед для військовослужбовців. Щиро дякую підприємцям Свердлих Вікторії, Братчику Валерію, Геннадію Малушу, Чкані Володимиру, Святині Оксані та Валентину, Вишняк Алі, Остіпану Ігорю і Світлані, Рожанському Ігорю, Бакуну Володимиру, Холодівському Віктору, Попенку Василю, родині Манюкян, Морозу Ігорю, Нарчику Валентолі, Денису Володимиру, Денисюку Володимиру, Книшовському Сергію, Білецькій Людмилі, Міщенку Василю, Нечаю Миколі за постійні допомоги Збройним силам України. Найбільше, чого я боюсь зараз, це когось забути. Я вибачаюся, можливо, хтось просто випав з цього списку, з тих людей, про яких я просто не знаю, які допомагають самі і не афішують цього. Тому дякую всім, всім, хто долучається до нашої роботи. І про одне прошу не зупинятися. Не зупинятися, тому що ну, ми бачимо, що ще дуже багато потрібно нашій армії. Не тому, що там держава мало допомагає, а тому, що це і діло совісті кожного з нас з вами. Ота маленька допомога, найменше, що ми можемо зробити для них, для нас, до нас вертається сторицею тими живими людьми, з якими ще ми можемо, яким ще ми можемо допомогти. Тому що, як показує життя, треба встигнути допомогти всім, кому ми можемо. Дякую. Дякую. Я прошу підтримати. Ми афганці району нашого ОТГ зібрали 29 тисяч гривень, як за 5 днів на сьогодні закінчили. Прохання дати нам якісь незбравчі на телевізор. Ну його купили вже. Я з вами спілкувалася. Да. Хочемо якось, щоб це скоординувати, щоб якісь купити. Дивіться, сьогодні в нас є незакритий збір. Лахотнюку Борису з Гейсихи збирають на автомобіль. Сьогодні вранці ми передали йому 20 тисяч від нашого центру від координаційного. Просимо, якщо у вас є така можливість і ви хочете це зробити, передайте, будь ласка, на цей автомобіль ці кошти. Я думаю, якраз це і закриття. Їм зараз ще не вистачає. Для того, щоб розрахуватися в суботу за машину, не вистачає 40 тисяч. Я думаю, це буде величезна допомога. Марина дасть вам координати, можете зв'язатися. Дякую Наталії Ігорівні. Багато в нас робиться напрямку волонтерського руху. І ми, думаю, не будемо збавляти. І далі також активно працювати, тому що в країні важка ситуація, війна, і поки місць не видно кінця і краю цьому процесу. Готовий відповісти на всі запитання, якщо у кого є по моєму звіту, та й взагалі по тобі питання. Будь ласка. Перед тим, як виносити на голосування. Немає. Тоді ставлю на голосування звіт селищного голови. Хто за? Я сам утримуюся. Проти? Утримався. Дякую.